Гетьманцев – це податковий терорист. І ця влада – це податкові терористи. А Гетьманцев оцей, який відповідальний від Зеленського за податкову систему і реформи, так звані податкові, це новоявлений Троцький, який, ото, знаєте, з Маузером ходив усіх забрати. Залізти в кишені, до себе заліз в кишеню, до Зеленського заліз у кишеню, до Коломойського, чого ви не залізете в кишеню і не вернете 5 мільярдів доларів, які ваш партнер Коломойський украв з Приватбанку. Чому не вернув Коломойський грошей? Тому що його партнер Зеленський сидить на президентській посаді і тому ні копійки не вернув. До людей у кишені залазять, кожен копійку хоче заробити. Ніхто ж, слухайте, ні вам, ні мені, ні в студії, ні глядачам, нікому на голову нічого не падає. Для того, щоб щось заробити, треба пахати, треба важко працювати, треба крутитися, як білка в колесі. І що вони хочуть? Замість того, щоб підтримати, замість того, щоб допомогти і створити умови, щоб легше людям було працювати, щоб вони не їхали за кордон, щоб вони більше заробляли, щоб вони менше платили податки. Що роблять ці троцькі новоявлені комуністи, більшовики? Вони навпаки піднімають податки, щоб добити вас, щоб ограбити вас. Вони гроші самі виводять в офшори. Вони не платять податки, вони розказують, що офшори – це хорошо, а попробуйте ви не заплатити податок, вас в тюрму посадять. Вони при владі сидять, а нас за те, що ми щось не заплатимо 3 копійки, нас посадять у тюрму. Тому цих більшовиків, троцьких, надо гнати в шию. Податкові терористи.